На телеканалі НТК стартує новий інформаційний тиждень. Про найцікавіші події за вихідні та день сьогоднішній у викладі наших журналістів далі коротко. 27 січня відзначається Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту. У ратуші відбулося 58-е позачергове засідання сесії Коломийської міської ради. Села Трач, Кривоброди, Гуцулівка, Цуцулин, Корости планують приєднати до Косова. Таке рішення прийняли місцеві депутати, а більшість людей проти. У Івано-Франківську обговорили процедуру сертифікації вчителів початкових класів. У церкві Благовіщення Пречистої Діви Марії встановили основну окрасу іконостасу, а реставровану ікону Богородиці. Онкохвора мама, яка виховує донечку з численними вродженими вадами, просить небайдужих допомогти вижити. Про це та інше більш детально. Січня відзначається Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту. Цей день встановлено Генеральною асамблеєю ООН, тому що саме 27 січня звільнили концентраційний табір Освенцим. Голокост – організоване та планомірне знищення людей і єврейського населення в роки Другої світової війни. Ми зібралися тут, тому що 27 січня – світовий день пам'яті жертв Голокосту. Коломия – одна із таких міст, в якому було знищено практично все населення єврейське. Тут загинуло в трьох місцях 58 тисяч наших громадян міста Коломия єврейської національності і біля 3,5 тисяч українців і поляків. Я пропоную хвилиною мовчання згадати пам'ять загиблих під час Другої світової війни. Такі події в житті кожного народу є. І всі ми повинні пам'ятати про ці невеселі, трагічні сторінки життя наших народів. Тому що, пам'ятаючи про історію, ми можемо робити висновки, уроки і не допускати в майбутньому таких негативних подій. Звичайно, це велика трагедія, бо дуже багато тисяч людей єврейської нації загинули, безневинно були вбиті, і пам'ять про них повинна завжди жити в серцях усіх. І перш за все для того, щоб в майбутньому такі вчинки не були повторені. Епопея триває. У ратуші відбулося 58-е позачергове засідання сесії Коломийської міської ради. Чи не основним було питання про подальшу долю кількох медичних закладів Коломиї, зокрема дерматовенерологічного, онкологічного та фтизіопульмонологічного диспансерів? Нагадаємо, уже кілька місяців мовиться про їхню реорганізацію, оптимізацію чи навіть ліквідацію. Свою роль відіграють і місцеві обранці. Яке рішення вони прийняли цього разу? Дивіться далі. Напередодні депутати Коломийської міської ради прийняли рішення про передачу цілісних майнових комплексів деяких медичних закладів обласній раді. Натомість вона мала прийняти рішення щодо створення комунальних некомерційних підприємств. Що включає в себе цілісний майновий комплекс? Крім приміщень, які вказані там, юридичну особу, ту, яку сформували в 98-му році, обласна рада не прийняла рішення по створенню КНП і не дала згоди на його створення. Щоб заклади дані працювали в наступному, треба передати нерухоме майно, а юридичну особу ліквідувати. Для чого? Щоб вони могли відкрити відділення. Інфекційна лікарня відкриває відділення обласної інфекційної лікарні в місті Коломиї на будівлях. Наступні рішення ми приймаємо, передаємо, але вже як будівлі без юридичної особи. А тут диспансер відкривають відділенням Косівського КНП, який є власністю обласної ради, і ми області наступними рішеннями передаємо майно. Тільки майно, не юридичну особу, а юридичні особи ліквідовують.
До сесійної зали прийшли медичні працівники в тезіопульмонологічного диспансеру. Вони кажуть, склалася фактично безвихідна ситуація, де заклад може позбутися фінансування, а люди кваліфікованої спеціалізованої допомоги. До квітня наша установа фінансується так, як фінансувалася і раніше. Тобто 3 місяці централізоване забезпечення. Нас з квітня місяця медичні установи починають фінансуватися через НСЗУ. Але тільки ті установи, які пройшли всю процедуру реформування, перетворення. Так як щодо наших коломийських установ було прийнято рішення занадто пізно про передачу майна і передачу всієї установи в область. Область не встигає нас прийняти, сесія обласної ради 21 лютого. Щоб Національна служба здоров'я України почала фінансувати фтизіопульмонологічний диспансер, треба отримати ліцензію, продовжує Віктор Титик. А це знову ж таки час. Звідси, з квітня, установа залишається без фінансування. Щодо Косова, то під своє крило, за словами головного лікаря, Коломию вони брати не в змозі. Знову ж таки, через брак грошей. А от весь майновий комплекс закладу передати області раніше не вдалося. Через територію біля стаціонару тубдиспансеру. Шановні депутати, як ви в кінці жовтня прийняли рішення відділити цю землю? То так можна було зробити і в липні. Так, лише ми вам в оренду передали приміщення. Ви забули? І ви звернулись до нас. Прошу надати в оренду приміщення. 5 років назад підняла область передати майно. Ми сказали, передаємо. Але ми підняли тоді питання. В нас був в той момент інвестор на будівництво паркінгу. Ви бачите, що робиться в Коломиї. Це єдине місце в центрі міста, де можна побудувати парк. І треба було написати, не заперечую, і поставити свій підпис. І ви би 5 років назад були власністю обласної ради. Медики занепокоєні. Кажуть, якщо диспансер закриють, то загрози епідемії не уникнути. Адже хворих із відкритою формою є чимало. І всі вони опиняться на вулиці. Медики до депутатів прийшли зі своїми пропозиціями. Вони вже навіть склали кошторис і план економії. Кажуть, грошей у міста не просять. Але саме Коломия – власник закладу. Тому прийняти рішення щодо створення комунального некомерційного підприємства повинні місцеві обранці. Надати рішення не про ліквідацію, а про реорганізацію шляхом перетворення в КНП Коломийський фтизіопульмонологічний диспансер, створити комісію по реорганізації і провести інвентаризацію майна. Додаткового фінансування ми в міста не просимо. Ми не просимо у вас грошей. Ми просимо дати дозвіл стати КНП. Ми за ці терміни до 1 квітня ми встигнемо перетворитися в комунальне неприбуткове підприємство. Ми говорили вчора з областю. Область, вони теж роблять так, як базовий центр, обласний фтизіопульмондиспансер. Ми перетворюємося на КМП, вони стають обласною лікарнею, вони забирають нас як філіал. Фінансування ми в міста не просимо. Ми не хочемо йти на баланс міста. Почуйте нас. Проблема настільки нагальна і вимагає оперативного рішення, що відразу на засіданні сесії міський голова телефоном спілкується з обласною владою. Як альтернатива? Можемо прийняти такий варіант, що ви зараз на сесії перетворюєте, реорганізовуєте заклад в КНП. Це буде означати, що починаючи з квітня вам треба буде місяців 2-3 оплатити енергоносії. Я зобов'язуюсь від обласного бюджету попросити як виняток кошти на утримання 50% закладу в такій чисельності від тих видатків, які є зараз. Але я прошу профком керівника Віктора Васильовича Титика забезпечити оцей поступовий перехід до цього, починаючи від понеділка. Це означає, що ми попереджуємо комісію, попереджуємо людей, і ті люди, які вже хочуть піти, чи якось мають подати можливість перейти з тою позицією, що ми маємо ще 2 місяці коштів медичної субвенції, ми цими коштами можемо зробити розрахунок з людьми. Можемо виплатити там компенсації, можемо виплатити вихідну допомогу, той, хто попаде під
ну так якби сказати, буде згідним з тим, що перетвориться КНП, зменшується кількість. По коштах я гарантую, що всіма з дотриманням кодексу законів по праці буде з моєї сторони забезпечено однозначно. Щодо фінансування, то його виділятиме Національна служба здоров'я. Додатково можуть надавати кошти міська та обласна ради. Щоправда, за словами Віталія Федорєва, то це мало ймовірно, тому що в системі охорони здоров'я теж є проблеми з грошима. Після тривалих обговорень депутати прийняли ідею керівника області і прийняли рішення про перетворення Коломийського міжрайонного фтизіопульмонологічного диспансеру в комунальне некомерційне підприємство і, відповідно, передачу йому майна. Проти волі громади села Трач, Кривоброди, Гуцулівка, Цуцулин, Корости планують приєднати до Косова. Таке рішення прийняли місцеві депутати, хоч більшість людей категорично проти. Не раз скликали збори, зверталися до представників влади різних рівнів та дослухатися до громади не хочуть. Нагадаємо, люди вимагають доєднатися до сусідньої Матиєвецької ОТГ. Населені пункти Трач, Кривоброди, Гуцулівка, Цуцулин, Корости – села Косівського району, які входять у підпорядкування однієї сільської ради. Коли розпочалася реформа децентралізації, то сільський голова спільно з депутатами-прихильниками пояснював людям, що села завдяки роботі газових родовищ зможуть існувати самостійно, утворивши Трацьку ОТГ, розповідає представниця ініціативної групи громади Галина Михайлюк. Однак місцеві розпочали вивчати деталі утворення ОТГ і зрозуміли, що не можуть існувати самостійно, адже одна з умов утворення об'єднаної громади – не менш як 5 тисяч мешканців, а у цих селах живе близько 1500 людей. Тоді скликали збори громади і вирішили, хочуть доєднатися до сусідньої Матиєвецької громади. Була скликана сесія у Матіївцях, і депутати всі проголосували одноголосно, дали згоду на приєднання наших сіл до Матіївців. Однак сільський голова такого рішення громади не сприйняв. Скликав позачергову сесію. У Трацькій сільській раді 13 депутатів. На сесію, під час якої проголосували за приєднання до Косова, прийшло 8. Семеро виступили за приєднання до Косова. Одна депутатка Любов Пилипчук проголосувала проти. Ніколи не йшла мова про те, що ми будемо об'єднуватися з Косівською громадою, бо питання завжди стояло, що ми будемо самі. А так як ми межуємо з Матеївською громадою, і більша частина наших сіл межує з Матеївською громадою, нам саме краще, на мою думку, і на думку моїх виборців, іти до Матеївської громади. Та 7 депутатських голосів вистачило, аби прийняти рішення об'єднати ці села з Косівською ОТГ. А про думку громади забули й зовсім, нарікає мешканець Цуцулина, представник ініціативної групи громади Василь Дручак. Ці люди вирішили долю села. Треба дивитися не тільки то, що наш хоче голова. Треба дивитися, що хочуть люди і де нам краще буде. Ці села вже 28 років входять у Косівський район. Люди нарікають, за цей час їхні населені пункти зовсім не розвиваються. Досі немає належного транспортного сполучення з Косовом. Тим часом бачать, як розвиваються сусідні населені пункти, які доєдналися до Матеївців. Тому й хочуть об'єднатися з сусідами. У нас порядку немає, у нас немає господарів в селі. І ми однозначно хочемо піти, так як ми видимо, ми межуємося з Кропивищами, які перейшли до Матеєвської сільської ради. І видимо, скільки там зроблено. Там є дороги, там є освітлення, там є інтернет, садочок. 4 січня. Був у Дебесловцях. Як я подивився, яка дорога до церковці, це та, як від Трацького клубу, взагалі до Трацької церкви, асфальт, а такий он. А каже, а Ігор Васильович, то ще того року був асфальт у нас такий чудесний, але не виділи, бо то був сніг. На території цих населених пунктів – поклади природнього газу, який видобувають не один рік. Частина коштів від видобутку залишається у місцевій скарбниці. Тому люди обурені бездіяннями сільського голови. Лише у 2019 році бюджет цих сіл становив понад 740 тисяч гривень, повідомив депутат Косівської районної ради Мирослав Бойчук. Видобування газу у вас іде 300 тисяч в сільську раду. Люди зверталися до представників влади району та області з підписами і проханням почути їхню думку. Цього разу на збори приїхав і народний депутат від Косівщини Володимир Тимофійчук. Він запевнив, що допоможе вирішити це питання на користь громади у столиці. Асоціації по децентралізації будуть донести до них вашу думку. Як вони не почують, я буду донести до Міністерства регіону. Це заступник міністра Негоди.
В'ячеслава Андроновича, що ви хочете там до Матіївської ОТГ. Трацький сільський голова Роман Єремійчук збори села вкотре проігнорував. Люди зібрали підписи за об'єднання з матеївцями і вже наступного дня велелюдною делегацією поїхали у Івано-Франківську обласну державну адміністрацію, аби зупинити процес доєднання своїх населених пунктів до Косова всупереч волі громади. Сертифікація вчителів початкових класів у Івано-Франківську за участю педагогів області обговорили цю процедуру. Зокрема, зазначили, процес добровільний і хто його пройде, отримає 20% надбавки до зарплати. Пілотний проєкт сертифікації вчителів початкової школи стартував ще більше року тому. Цей процес для педагогів добровільний. Плюсом є те, що кожен, хто пройшов сертифікацію, отримає 20% надбавку до зарплатні. Також будуть визначені кращі спеціалісти. Ми маємо багато професійних фахівців у сфері освіти, які, можливо, себе недооцінюють або які неналежним чином оцінені керівництвом закладу освіти, де вони працюють. І якщо вчитель хоче самоствердитися, почути думку своїх колег і отримати гідне оцінювання своєї праці, це є хороша нагода почути це від таких же самих колег, оскільки сертифікацію здійснюють вчителі практики. Зараз заявку на проходження сертифікації подали 1000 педагогів. Їх працівники Державної служби якості освіти України проаналізували по вікових категоріях. Як результат? Перша категорія – це в кого досвід роботи від 5 до 10 років, стаж роботи, від 10 до 20 років і від 20 до 30 років. І ви знаєте, що ми виявили? Цікаву закономірність. У кожній групі фактично було 33% і 0,3% від 100. Вони рівномірно розподілилися. Термін дії цієї сертифікації – 3 роки. Вже у 2021-му такий же проєкт мають запровадити і для педагогів старших класів. Історична подія відбулася у церкві Благовіщення Пречистої Діви Марії. Тут встановили основну окрасу іконостасу – реставровану ікону Богородиці Одегітрії Дороговказ 1730 року з колекції ікон покійного владики Миколи Сімкайла. Відновлення іконостасу ще триває, а наступний етап – це реставрація царських воріт. У церкві Благовіщення Пречистої Діви Марії тривають ремонтні роботи. Наразі отець Андрій з реставраторами Унівського монастиря розпочали оновлення найважливішого атрибуту храму – іконостасу. Отець Андрій каже, після 60 років позбавлення іконостасу намісних ікон їм таки вдалося розпочати відновлення основного ряду. Встановлено реставровану ікону Богородиці Одегітрії Дороговказ з колекції ікон покійного владики Миколая Сімкайла. Ікона є з 1730 року, і можете сказати, а як ми дізналися? Просто по різьбі, по способу намалювання, написання ікони, по способу її оформлення, власне, ці основні елементи говорять, можемо визначити, з якого року чи навіть віку є ікона. Храм, яким є Благовіщення Пречистої Діви Марії, є найдавніший храм нашого міста. Багато ми чуємо позитивних відгуків і молитовних відгуків, але в цьому храмі є також безцінний, я би сказав, іконостас. Іконостас, котрий немає, і ми не маємо навіть в історії, немає ніяких підтверджень чи за Радянського Союзу, чи пізніше, щоб були оцей перший намісний ряд. Були такі колони, як ви зараз бачите, їх були поставлені вже в 90-х роках, натомість під час Радянського Союзу влади, тут був музей писанки після 70-х років і пізніше. І, власне, ми якби так самі прийняли відповідь, прийняли таке рішення, щоб залишити наступним поколінням щось після себе. А саме внести зміни, тобто забрати ці колони, котрі не складають, згідно отриманих оцінок експертних експертів, не складають жодної цінності. Ікона була дуже знищена, каже директор музею Свято-Успенської Унівської лаври Микола Толочко, який працює у храмі. Довелося у кілька етапів і дуже обережно відновлювати шар за шаром. Реставрація вартує 39 тисяч 800 гривень. До консервації виглядала таким чином. Що ми тут будемо бачити? Значить, є вся поверхня малярства, вона є прописана пізніше, десь орієнтовано в 80-х роках, олійними фарбами. Також обрамлення і елементи золочення були перемальовані бронзівкою, яка не відповідає оригінальній поверхні. Можна побачити зараз після реставрації, є сріблення на рамці і також
є виконано на місцях сріблення, місцями тоновані лаки. Золото є оригінальне, сусальне, нам вдалося його зберегти на 95%. Малярство, особливо лик Богородиці, був надзвичайно знищений. Близько 40% було потертостей, тобто його механічно перед тим, як прописувати, от видно лик Богородиці, губи навіть, вони такі неприродні для ікони. Роботи у храмі тривають. Отець Андрій Танасійчук дякує усім за духовну і матеріальну підтримку. А наступний етап – це реставрація царських воріт. Галина Досин, Андрій Гарашчук, події НТК. Онкохвора мама, яка виховує донечку з численними вродженими вадами, просить небайдужих допомогти вижити. Віта Гжибовська з Підгайчиків, у якої четверта стадія раку, щоденно бореться не лише за своє життя, а ще й за життя доні, шестирічної Боженки. Спеціальне харчування для дівчинки, яка самостійно не їсть, та мінімальні ліки для жінки у місяць обходяться у 10 тисяч гривень, а доходи родина має значно менші. Підтримати маму можна, надіславши кошти на картку Приватбанку. Реквізити упродовж сюжету будуть на екрані. Рак молочної залози 4-ї стадії з метастазами в печінку. Воно прогресує і дуже швидко. Такий страшний діагноз Віта Гжибовська з Підгайчиківської ОТГ почула кілька років тому. Ані грошей, ані часу на належне лікування жінка не має, бо виховує важкохвору донечку, якій потрібен догляд щохвилини. 6 років тому, коли Віта Гжибовська з Підгайчиків народила Божену, лікарі озвучили діагноз, який прозвучав як вирок, пригадує жінка. Медики прогнозували, дівчинка й півроку не проживе. Аномалія розвитку центральної нервової системи. Це гідроцефалія, спастичний тетрапарез, там був цілий букет. Сказали, що лише тільки 6 місяців буде, мене відправили, вже просто вдома стали не приїжджати. Увесь цей час жінка ані на хвилину не опускала рук, робила інколи й неможливе, лише заради того, щоб її Боженка жила. Сонечко, це моє, сонечко, сон. Їздила до фахівців Львова, Києва, Італії. Віта Гжибовська каже, попри усі невтішні прогнози лікарів, її донечка навчилася самостійно ковтати, хоча від народження не могла цього робити. Вона не ковтала до 6 місяців, я їй масажувала язик. Займалася, їздила на реабілітацію самостійно, їздила на консультацію до неврологів. Влітку минулого року Боженку прооперували. Медики встановили пристрій, щоб мама могла їй вводити спеціальне харчування одразу у шлунок. Операція нам допомогла. Зараз у нас покращення. Годуємо її через животик. Цим чорненьким треба сюди попасти. Через те, що в неї проблеми легеневі, в неї постійно закидувалася їда у легені і провокувала постійні бронхіти, пневмонії, інфекції. Спеціальне харчування, шприци та подовжувачі дуже дороговартісні, каже жінка. Ну і краще, вона почала вже набирати вагу з цим харчуванням. Тепер їм знову необхідно їхати до лікарів, бо жінці потрібна ще одна операція. У тазі вискочила кістка і завдає дуже сильні болі, в неї страшні болі, вона кричить. Деколи так кричить, що я просто, мене вже просто не витримують нерви. Щоб допомогти Віті Гжибовській та її донечці Боженці, надсилайте кошти на картку Приватбанку. Номер 41-49-49-91-15-96-58-22. Насамперед, щоб врятувати життя моєї дитини, щоб продовжити її лікувати, щоб не зупинятися. Це єдине, що мене поки що тримає. А зараз низка оголошень. Коломийський об'єднаний міський військовий комісаріат повідомляє учасникам бойових дій, які перебувають на обліку в військкоматі. Це не стосується пенсіонерів. До 28 лютого необхідно прийти на звірку облікових даних задля подальшої підготовки щодо виплати щорічної разової допомоги до 5 травня. 2 лютого у Коломийському міському палаці культури «Народний дім» відбудеться 15-й різдвяний фестиваль «Ой, радуйся, земле». Початок о 14-й годині. Управління культури міської ради запрошує коломиян та гостей Коломиї взяти участь у заході. Чемпіонат Івано-Франківської області із класичного пауерліфтингу відбудеться у «Локомотиві» 1 та 2 лютого. Захід присвячений пам'яті заслуженого працівника фізичної культури і спорту України Петра Федоровича. У змаганнях братимуть участь найсильніші атлети нашої області, чемпіони та призери чемпіонатів України, Європи і світу. Початок змагань 1 лютого о 10-й годині, а церемонія відкриття – о 13:30. Головний суддя змагань – суддя першої міжнародної категорії Інна Оробець.
Також у Коломиї відбудеться чемпіонат України з важкої атлетики. З 4 до 8 лютого у «Локомотиві» змагатимуться важкоатлети-юніори до 20 років. Тут головний суддя змагань – суддя міжнародної категорії Микола Чабан. Навчитися захищати себе. У Коломиї розпочався набір на курси із самооборони. Вчитимуть усіх охочих оборонятися на базі бойового мистецтва карате кіокушінкай. Відбуватимуться заняття у спортивній залі Коломийського ліцею номер 5, де діє секція карате. Про новинку та успіхи коломийських каратистів поговоримо у середу на НТК у програмі «Про все крім політики» о 20-й годині. Правоохоронці представили у Коломиї проєкт «Поліцейський офіцер громади». У Матеїцях та Печеніжині звітували голови ОТГ. Відбувся традиційний благодійний бал «Вартові мрій». Будівництво суду у Коломиї. Чи погодилися підприємці забрати мафи з будмайданчика? І святковою колядою завершується на Прикарпатті різдвяно-новорічний цикл. Ось над такими темами працює наразі наша редакція новин. Тому дивіться упродовж тижня матеріали про ці та інші теми у «Подіях дня» щодня о 19-й годині. Це вся інформація у сьогоднішньому випуску. Якщо ви не встигли подивитися наші новини, заходьте у інтернет за адресою potrina.ntk.tv.ua або слухайте нас на хвилі 106,8 FM радіо Сяйво, чи ж заходьте у Фейсбук. З вами у студії працювала Галина Досин. Побачимось завтра у цій же порі. Шануйтеся, будьте здорові і всім на миру!